Святкування з нагоди Дня визволення Слов'янська від німецько-фашистських загарбників розпочалося з самого ранку. Міське керівництво та депутатський корпус відвідали всі братські могили воїнів-визволителів та поклали квіти у знак пошани до їхнього ратного подвигу. Урочистий захід відбувся у парку культури та відпочинку біля меморіалу Слави. Ми побіділи тоді, ми побіждаємо зараз, ми будемо побіждати завжди. Це наша пам'ять, це наша легенда, це... Самое дорогое, что у нас сегодня есть в нашей жизни. Я очень хочу, щоб ми з вами об этом помнили. Їх не так вже й багато – воїнів-визволителів Слов'янська та Донбасу. На урочистості вдалося прийти лише чотирьом з них. Та спогади про день 6 вересня 1943 року у пам'яті найшанованіших громадян нашого міста залишилися назавжди. Це найтяжчий день для нас. 6-го вже, ми вже знали, що вже наш підпольний госпіталь, це больниця Леніна, повинні взривати. Вдруг фашисти прийдуть взривати больницю Леніна, вони вже приготовили гранати. Я знаю, що гранати, два пістолета у них було і винтовка. Ну, вирішили все одно не здаватися. Урочистості підготували учні та вчителі загальноосвітньої школи номер 17. Разом з ними вітали ветеранів-вихованці міських колективів художньої самодіяльності. Спасибо вам за сонце, яркий світ. За радость жизни в каждом миге нашем, за трель соловья и за рассвет и за поля цветущие ромашек. Хвилина мовчання, збройний салют та квіти до підніжжя меморіалу – традиційна данина пам'яті воїнів-визволителів. Та головне – не лише говорити, що ми пам'ятаємо, головне – пам'ятати і опікуватися ветеранами. Всі наші сверстники пам'ятають, що побіділи наші діди, наші отці. Не побіждала Америка, побіділи ми. Для мене це дуже важливий праздник. У мене є традиція. Кожен праздник зв'язаний з воєнними діями. Я дарю шарики ветеранам. Необхідно вот это общение между собой, потому что каждый оторван сегодня болезнями, преклон своей кровати, а здесь они все вместе, здесь они вместе молодежью, они чувствуют, что они этому обществу еще нужны. По закінченню урочистостей на ветеранів війни очікував святковий стіл і перші наркомівські 100 грамів у пам'ять загиблих товаришів. Прошу, щоб люди були чесними, добрими і внимательними, як після війни.